Коротше, я закрив ці двері, мало лі. Хтось вийде звідси і щось тут буде. Ця жіночка взагалі не внушає довір'я. А що? Двері якісь непонятно куди. Тут взагалі в стіні цей. Ще якийсь таємний ход за цим. Я не удивлюся, що тут ще щось відкриває. Тут може бути якась пентограма, бля, під одіялом. Кроляча голова. Хто таке рисує? Для чого таке рисують? Що це вони хочуть показати з цим? Це капець. Ну, цікавий експірієнс. О, ще одна картина цікава. Якщо я завтра не вийду на зв'язок, то в принципі нічого.